У Чернівецькому обласному центрі естетичного виховання «Юність Буковини» відбулася конференція освітян міста, під час якої вчителі та працівники галузі освіти обговорили підготовку до початку нового навчального року. Що планують чернівецькі освітяни в умовах реформування галузі? Дивіться далі. Основна тема серпневої освітньої конференції – це реалізація пріоритетних напрямів розвитку освіти міста Чернівці та готовність до впровадження концептуальних засад проекту «Нова українська школа», участь у якому з наступного навчального року візьмуть дві школи міста. Передбачає багато цікавого. Наприклад, навчальний рік буде в цих двох класах розбитий на 35 тижнів. Кожен тиждень буде наразі мати свою тему, наприклад, «Я і школа». Тему можна діти самі вибирати собі, парти будуть встановлені по колу, будуть інтегровані курси, різноманітні екскурсії, ранкові зустрічі з вчителем і так далі. Також участь у конференції взяв міський голова Олексій Каспрук, який розповів про підготовку шкільних та дошкільних закладів освіти міста. Завершено об'їзд шкіл, дитячих установ міста, комісійно обстежено. Освіта готова до навчального року. Є декілька об'єктів невеличких, де затримується виконання будівельних робіт в зв'язку з пізнім, скажімо так, виділенням коштів і проведенням тендерних процедур. Але загалом близько 10 мільйонів було спрямовано на підготовку закладів освіти до нового навчального року. Вдячний батькам, які долучилися також до зміцнення матеріально-технічної бази. Освіта готова, я думаю, до нових викликів, до нового навчального року і покаже гарний результат. Станом на сьогодні головною проблемою освітньої галузі є нестача місць у дошкільних навчальних закладах. Цього року майже 600 дітей можуть залишитись без місць у дитячих садках. Якщо по дитячих садочках ми зараз завершуємо два масштабних проекти, це будівництво нового садочку в мікрорайоні Ленківці і реконструкцію садочку на вулиці Авангардній, продовжуємо відкривати інші групи, то думаю, що в 2018 році ми питання доступності місць в садочках для маленьких чернівчан ми знімемо. Близько 600 дітей у нас на сьогоднішній день лишаються без, скажімо так, місць в садочках. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».